цієї окупації, а було дуже тяжко, тому що приблизно через тиждень почалися ворожі колони, почалися запеклі бої, і ми опинилися посередині. Тобто дуже сильно розстрілювали, бомбили Бородянку, Бучу, Макарів, Колонщину. Йшли колони ворожі, дуже багато техніки, але до нас, на щастя, ніхто не завітав. Кілька було, мабуть, заблукали, бо вони дуже швидко звернули і поїхали назад. І ми жили у цьому. З одного боку, це як пекло було, тому що навколо все грохотало, палало. Ні, ми нічого не знали, ми тільки чули вибухи, бачили полум'я, бачили диму багато було. Сніг був чорний від гарі до копоті, але ми не знали, що коїться такі злодіяння, що вбивають і гвалтують людей. Було зруйноване, мабуть, усе. І торгові центри, і будинки, і магазини. Був автозаправки підірвані. Ну, я був як у якомусь кошмарному сні, з якого ніяк не мог прокинутися. Ну, а потім, коли приїхали додому, кілька днів зовсім спати не міг. Це дізнався про страшні злочини. Це було шок для мене. В мене дуже багато людей, з якими я раніше спілкувався, мої колеги по роботі, які чомусь в якийсь момент перестали мене розуміти, я перестав розуміти їх. І я дуже хотів би, щоб суспільство, яке, як я чую і читаю, на 90% підтримує цю страшенну війну, щоб вони в кінці кінців зрозуміли, що це зовсім не так. І то, що коїться тут, це звірство, це нелюді. І щоб це було гучно, мені важко це, тому що внутрі ще кипить ненависть, біль, яка заложена. Але я хотів би сказати, що щоб вони наприкінці кінців стали людьми і зрозуміли, що то, що накоїли, що за це повинні будуть відповідати і ті, хто коїв, і ті, хто підтримував.